Це Скрейпі. Мене звати Бражник Олександр. Я в компанії вже 3 роки. Насправді я Скрейпі не займаюся під час моєї роботи на соцсерві. Я займався цим раніше, доволі довго. Це було десь роки 2. І в мене є певний досвід, який би я хотів би зашарити, тому що я не знаю, чи в майбутньому я буду цим займатися, але так виходить, що з часом просто ці речі вони забуваються, витісняються якимись іншими речами. І якби хотілося б це знання, щоб воно якось якби продовжувало жити. Скажімо, ця презентація не має мету зробити якусь рекламу цьому продукту. Тому що коли я це робив, у мене самого виникла така думка: слухай, це, напевно, виглядає як якась реклама. Насправді це не так, мені ніхто не платить за це, хотілося б, але ні. І що ще? Ця презентація, я насправді не помістив цю інформацію, хотів на першому слайді показати, що ця презентація, вона якби є продовженням старішої презентації, не моєї, але якби за основу я взяв певний скелет і значно його розширив, тобто в рази 2-3, як мінімум, з правками. Бо презентація була за 13-й рік, вже 16-й, і змін просто тьма. Не то, що змін, а інформації, і якби потрібно було її розширити. Що ж, так. Почнемо. Думаю почати зі свого досвіду. Який у мене був досвід перший? Це був досвід на стартапах. Було 2 стартапи у мене пов'язаних зі Скрейпі. Один стартап був більше пов'язаний зі статичним HTML-ем, навіть зі статичними сторінками без JavaScript. І Скрейпі тут насправді на той момент, якби на момент, коли я насправді починав тільки працювати з Python, мовою невідомою для мене, і якби вимагався певний набір технологій, які потрібно було знати на проект. І якби, чесно кажучи, з того, що було на ринку тоді, було насправді декілька варіантів. І Scrapy значно їх переважав по характеристикам, які я потім наведу. І був ще варіант самому написати, використовуючи LXML, Twisted і, можливо, Beautiful Soap, тобто почати спробувати зібрати свою архітектуру. Але так як я був новачок, ну, це було як мінімум нерозумно. Я це розумів, що мені потрібно тобто якийсь продукт, який би за мене, ну, скажімо, задав би архітектуру, була би документація, з якою я міг би ознайомитися, і яка би мені значно допомогла. Насправді це мене дуже сильно спасло, тому що спочатку був прототип по першому проєкту, він тривав десь 1,5 роки, був прототип, і прототип конструювався десь місяць часу, після чого кастомер сказав, що так насправді буває дуже часто, що система не готова в продакшн. Ну, це було досить так смішно, що за місяць часу вже було все готове. Ну, насправді, концептуально, скажімо, більшість речей були готові, але це, знову ж таки, був стартап, і він розвивався, але архітектурно Скрейпі задав вже певні концепти, як має виглядати проєкт, як він має функціонувати. І все, основна робота просто полягала в тому, щоб дописувати так звані павуки, спайдери. Це по першому проєкту. По другому проєкту, насправді я там працював недовго, десь 3 місяці, після чого я перейшов на серп. По другому проєкту виникла така проблема, що потрібно було, скажімо, контент, який ми скрейпали, він був динамічний, він генерувався JavaScript-ом, або так, генерувався JavaScript-ом, потрібно було клацати, кудись переходити, щось тягнути, і Scrapy цього тоді не міг зробити сам, з-під коробки, але якби
Зараз він це може зробити, може це робити. Є якби додаткові проекти. Ну, ми про них поговоримо, про пов'язані проекти зі Scrape, що вони можуть. Але на той момент, що ми зробили? Ми об'єднали Selenium, WebDriver, використовували різні, скажімо, драйвери, але це основний був браузер, це Phantom.js був, наскільки я пам'ятаю. Ну, в мене трошки амнезія, так як пройшло 3 роки, і якби пам'ятати цю інформацію трошки складно. Але ну, воно працювало досить непогано, і після того я пішов з проекту. Але що цікаво, що перший проект насправді він не пройшов. Ідея його полягала. Проект був досить цікавий. Цікава була його задумка. Я думаю, буде всім людям, всім тим, хто є наразі на колі, дізнатися, що це був за проект, як можна в принципі використовувати Scrape і для яких цілей. Тобто проект заключався в тому, що, наприклад, я є, скажімо, батьком, у мене є діти, і мені хотілося б знати, куди я з тими дітьми можу піти, скажімо, на вихідних, або в принципі, як я можу провести час з дітьми, і де от kids related такі речі, івенти є, куди можна сходити. Орієнтовано це було в першу чергу на Штати. В принципі, воно і по Штатам розповсюджувалось. Перший регіон, з якого ми почали, це Нью-Йорк. Я думаю, багато хто починає з Нью-Йорку, тому що область насичена і багато проєктів звідти власне починають свою роботу. Це якби є розумним починати з такого регіону. Ми почали з Нью-Йорку, інформації була купа по Нью-Йорку, куди можна сходити, ми шукали ресурси, які можна було зі скрейпати, і цю інформацію якби агрегувати, і пройшовши певну кількість обробок різного типу, цю інформацію показувати на нашому ресурсі, і таким чином воно мало би працювати. Все було цікаво, але не зовсім була продумана монетизація даного проєкту, і якби був етап, на якому наш замовник, він був з Ізраїля, який займався цими всіма стартапами, наш замовник, він на фінальному етапі не домовився з інвестором по якомусь пункту, тобто інвестиція мала прийти, але не було повністю повної домовленості. І проект якби припинив своє існування, тобто він певний час там був сайт, хотів, напевно, його якось продати. Ну, я не знаю, яка історія з ним пішла, ми переключились, просто у нас був досвід роботи вже в цьому напрямку, використання якби скрейперів, ну, і цих технологій. І знайшовся інший проект, замовник був якби, також єврей, але вже в Штатах. І в нього була цікавіша ідея, і ця ідея наразі процвітає, вона отримала дуже багато інвестицій, я не знаю, це було десь, напевно, від 10 мільйонів доларів вона отримала, я жалію, що я пішов з того проєкту, тому що там можна було дуже добре якби піднятися на ньому. Там ідея полягала в тому, що є магазини брендові, ну, в принципі, брендові магазини, з яких можна якби по-тихому скрейпати інформацію і показувати, наприклад, на аплікейшені, на різних девайсах, також мобільних, тобто відкриваєш аплікейшн, він тобі показує якби консолідовану інформацію, ти можеш по магазинам якби проходитись, дуже швидко це робити, купа була фільтрів, для прикладу, ти знайшов якусь річ, і ти кажеш, я хочу дізнатися, чи є така річ, наприклад, на відстані там 5 кілометрів від мене, і чи є на неї там знижка, і десь пошук по всіх магазинах можливо, тобто де ця річ може бути, і якби якщо така якби можливість є, то така була ідея. Тобто, ну, ідей там було насправді багато різних. Але я просто сам уже рік після того, як я пішов з того проекту, я подивився на аплікейшн,
Це був на iPad, я дивився, тобто скролив, дивився, як воно працює. Ну, досить прикольно вийшло в них. Але ну, тут має бути дві сторони завжди в скрейпінгу. Тобто є бекенд, є фронтенд. Є люди, які займаються чисто бекендом. Ці люди вони займаються скрейперами, архітектурою того всього. Є люди, які займаються фронтендом, є люди, які займаються мобільними платформами. Тобто це все різні підрозділи. Вони можуть бути незалежні абсолютно. Тільки скажіть, як має працювати API, тобто які визови там мають відбуватися. І є ще така проміжна ланка, це адмін, який буде, або їх може бути декілька, в принципі, який буде після тої всієї автоматичної фільтрації, ну ще, звісно, потрібна така людський погляд на то все, щоб якби оглянути, чи, ну, тобто ми ж це на продакшені збираємось показувати, правильно? Треба інформацію, щоб мінімально, щоб хтось подивився, це людина адмін, якийсь оператор, який дивиться, чи все окей з тим, що нам видала автоматизація. В принципі, на цьому, я думаю, можна переходити далі, слайдів багато, інформації буде багато. Я не буду нічого запускати, я буду, тобто в мене все підготовлено в слайдах. Приклад буде такий з простіших. Моя задача полягає в тому, щоб розказати про продукт, в принципі, що таке скрейпі, про той розвиток, який відбувся. От мені було дуже цікаво насправді дивити, якби для себе просто обновити ту інформацію і взагалі подивитися, наскільки, тобто моя ставка, коли я тоді ставив на скрейпі, наскільки воно зараз валідне, наскільки воно розвинулось. І насправді для мене то було дуже приємним моментом, що продукт настільки розвинувся. Ну, тобто все по черзі, я це все покажу. Так. Концепти, які йдуть перед скрейпі. Веб-скрейпінг поняття, воно саме по собі є, це воно дуже тісно пов'язане з індексуванням, яке відбувається пошуковими системами, коли роботи бігають по сайтах і індексують посилання. І також основним таким моментом, що це саме по собі, це аналіз і вилучення структурованих даних з загальної кількості неструктурованих даних. Тобто є у нас якась HTML-сторінка, і ми хочемо, тобто на основі тої схеми, яка у нас є, ми хочемо отримати інформацію, пройтись там по тайтлам, забрати тайтли, дескріпшени, тобто вилучити ту інформацію, яка нас цікавить. Юзкейси веб-скрейпінгу можуть бути, як написано, це weather data monitoring, website, change detection, research, webmashup. От webmashup – це те, чим ми займалися фактично, це ми займалися агрегацією даних, такі мішанина. Месіво. Ми брали якби різні ресурси і намагалися витягнути ту інформацію, яка нас цікава, і представити на своєму ресурсі, і якби таким чином все відбувалося. Техніки веб-скрейпінгу. Я дуже швидко по ним пройдусь, я не зі всіма знайомий. Саме популярна техніка, напевно, Human Copy-Paste. Це технологія, яку просто не перемогти. Вона буде завжди. Не всюди автоматизовані системи можуть справитися. Я це дійсно знаю, тому що, для прикладу, ви не зіскрейпаєте інформацію, яка написана на Macromedia Flash, якщо там є такий контент, то нічого у вас не вийде. І тут на допомогу може прийти Amazon Torque і 10 тисяч китайців. Вони завжди будуть раді вам допомогти за певну кількість піастрів. Текст grepping and regular expression matching. Ну, тут мова йде про те, що можна грепнути дані,
або пройти з регуляркою по тим даних і якби їх вибрати. Ну, я думаю, всі девелопери знайомі, як зі стрінгів можна грепнути дані або зробити регулярку на них. HTTP programming. Тут мова йде про HTTP методи, якими можна на рівні сокетів забирати інформацію з веб-ресурсів, HTML parsers. HTML parsers, для прикладу, LXML, XPath, парсери, якими можна, якби без проблем, вони не є складними, тобто я розкажу пізніше про них, якими можна просто з HTML, і багато інших, насправді, як можна з HTML грепати дані по тегам, це без проблем. DOM parsing. Тут мова йде про, скоріше, програми, які можуть встроюватися в браузери і на основі цього отримувати якби доступ до дому і по ньому проходитись і забирати відповідну інформацію. Web scraping software – це те, про що ми говоримо, будемо говорити або говоримо на даний момент. Тобто програми по типу скрейпі, не програми, а продукти, скажімо, продукти. Vertical Aggregation Platforms. Для мене, якби з description, то, що я читав, дуже складно зрозуміти, що це, але мова приблизно йде про те, що є компанії, великі компанії, які створюють harvesting платформи. Ті платформи на основі схем вертикально породжують ботів. І ті боти якби збирають лінки, інформацію. Я думаю, це все ж таки якось зв'язано з пошуковими системами, з тим, як вони індексують інформацію. Semantic Annotation Recognition. Recognizing. Тут мова також йде про схему, як її можна з метаінформації або анотації добути і таким чином отримати доступ до того, як виглядає ваша сторінка і відповідно її розпасти. Computer Vision Web Page Analyzers. Ой, дуже-дуже цікавий топік. Ніколи з таким взагалі не стикався. Computer Vision – це якби комп'ютерне бачення. Воно, цей концепт переплітається з Machine Learning і цим іншим концептом Computer Vision. Я насправді не знаю, як воно працює. Але ідея полягає в тому, щоб без навчити якби систему, без втручання людини, якби забирати необхідну інформацію. Я насправді намагався, коли я аналізував, що вибрати з Крейпі, і чи у мене був ще один кандидат. Ще один кандидат. Я не пам'ятаю назви, на жаль. Я намагався згадати, но ні. І той кандидат, там, я пам'ятаю, от були такі механізми в іншого продукту, коли я не чітко не вказував XPath який чи ще щось, я казав, що мені треба title, description, ще якісь імеджі, і він намагався якось автоматично проаналізувати веб-сторінку і витягнути потрібну мені інформацію. Ну, скажімо, працювало воно цікаво, не завжди правильно, тому що, ну, це дуже складно насправді автоматично аналізувати веб-сторінку. Кожен веб-ресурс має свою структуру. А структури, вони бувають, ну, настільки тяжкими для взагалі розуміння людиною. Тобто люди можуть таке наверстати, і я такі приклади бачив, що, скажімо, це був кошмар для мене. Тому на автоматичну систему розпізнавання я в той час не став ні на раз. Так, що в мене тут ще? О, це дуже цікавий момент. Проблеми правового поля, я би так це назвав би. Тому що фактично власники ресурсів, які розгортають якби
дають змогу доступатися до інформації на їхніх ресурсах, вони фактично за ту інформацію, вони тратять свій час, свої гроші на те, щоб ту інформацію вам представити, щоб ви, як користувач, могли нею користуватись. І їм би не дуже хотілося б, щоб хтось ту інформацію автоматично збирав, при цьому всьому робив би лодінг. Ну, можна бути, як кажуть, good citizen and bad citizen. Good citizen – це коли ти скрейпаєш, і в тебе є ділеї, в тебе є багато різних речей, тротлінг певний, який просто емулює поведінку людини. Тобто робот скрейпає, він скрейпає дуже швидко інформацію. При цьому робить відбувається лодінг як на клієнтській стороні, так і на серверній. Тому якби, ну, це на ваш розсуд, як саме ви збираєтесь налаштовувати вашу систему, як вона має працювати. Але для тих людей це є однозначно якби негативним моментом, що хтось в них автоматично інформацію збирає, а вони в цей час тратять якби свої ресурси на відповідно збірці інформації, не знаю, газети там дивляться, ходять десь там, збирають інформацію, і потім там, я не знаю, з великими проблемами її якось вивожують. І, наприклад, які можуть бути пов'язані з цим кейсом, які можуть бути пов'язані з цим правовим полем кейси, як вас можуть прижати? Насправді, з того, що я читав, тільки в Сполучених Штатах Америки є більш-менш механізми, які можуть вам завадити в цьому, є якби правові моменти, і де вас можуть фактично дуже добре помяти за те, що ви збираєтесь щось зіскрейпати. І три моменти, якби я вказав, є інтелектуальна власність, є комп'ютерне шахрайство, якийсь закон, я його не розглядав насправді, і третій, це Trespass to Chattel. Це якийсь, напевно, специфічний кейс, я його не розбирав, але для мене було достатньо цих три моменти, щоб бути дуже обережним з тим, якщо я збираюся скрейпати інформацію в Сполучених Штатах Америки. І ще була були прецеденти за межами Сполучених Штатів, тобто ми маємо весь інший світ. Воно не має якогось такого чіткого правового поля. Це все на рівні відбувається, це все на рівні держави, і ну, видно, що це все не зовсім розвинено, і просто були описи якихось конкретних справ, якихось судових засідань по певним якби компаніям. І вони всі містили такий різного характеру вирок. І, чесно кажучи, тобто добре це буде працювати тільки в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах, я думаю, все набагато простіше з цим моментом. Так. Що в нас далі? Веб-краулер, саме поняття веб-краулер, іншими словами, веб-спайдер, веб-харвестер, можна сказати, бот. Також це пов'язане з індексацією. Це фактично як це концепт скрейпінгу, я би це так назвав. Тобто, той механізм, який бере на себе леву долю цього всього. Тобто боти систематично сканують веб і індексують інформацію, яка їм необхідна. Так, що ще з цього? Так, про politeness і навантаження. Я також сказав, які мається на увазі навантаження на пропускну здатність, на апаратне забезпечення. Також це було.
Так, архітектура, це типічна архітектура веб-краулера. Насправді я не буду на ній зациклюватися. Просто дам пару секунд на те, щоб подивитися на неї, тому що Scrapy фактично має таку саму архітектуру, і в мене є Dataflow по Scrapy, і ми пройдемося по Dataflow по Scrapy, тому що цей приклад він є, якби, скажімо, спрощеним, і його, в принципі, розглядати. Якщо ви просто запам'ятаєте приблизно, як воно зараз виглядає, ви подивитесь, що в скрепі воно фактично виглядає так само, тільки з певними доповненнями. І ми там вже пройдемося. Фактично, як ви можете, як відбувається кравлінг? Нам потрібно стягнути веб-сторінку. Що ми робимо? Окей, що далі? Що далі? Ну, ми дізнаємося, що далі. Як відбувається це на Python? На Python це також відбувається не дуже складно, як всі бачать. Насправді, що далі? Далі у нас постає дуже багато різного типу питань. Це розмітка може бути не зовсім такою, якою ви очікуєте, щоб вона була. Тобто, є людські помилки, і я з ними також стикався, і коли ти намагаєшся щось розпарсити, воно не виходить, тому що просто воно наверстано, ну, з помилками, скажімо так. Дані не структуровані, ну, так, дійсно, тому що дані не структуровані, вони зазвичай лежать в різних місцях, потрібні вам дані. Ви в кожного свої задачі від того, яку інформацію з сайту забирати, і вона може міститися будь-де на сторінці, або вам потрібно заходити вглуб сторінки, щоб щось витягнути, error handling, обробка помилок. Це вам також треба враховувати, select nearest crawl. Ну, це мається на увазі, що у вас є. Ще на цій сторінці також якісь посилання, на які вам потрібно перейти. Вам потрібно їх знайти спочатку, потім перейти, і потім відповідно зіскрейпати інформацію. Content freshness – це наскільки контент ваш, навіть той, який ви зіскрейпаєте, буде свіжим. Як часто вам треба буде запускати скрейпери, до речі, важливий момент, я також призабув. У нас був механізм, не то що механізм, ми так собі подумали, наскільки часто звичайна людина може скрейпити дані. Ми намагалися моделювати поведінку, якби не видавати себе, що ми є автоматичною системою. Ну, ми зробили так: ми кожні 2 тижні збирали інформацію з веб-ресурсу. Кожного це може бути свій якийсь період, насправді, який він собі захоче поставити, щоб якби освіжати свої, ось так, освіжати, як це нам дуже підходить. В общем, далі. Duplicate content. Ну, інформація може дуплікуватись. Так. Це також є проблемою, коли у вас, наприклад, в вашій базі вже є якийсь контент, який ви скрейпали, і ви скрейпаєте, наприклад, через 2 тижні знову якийсь контент, і з великою вірогідністю певні дані можуть бути задубльовані, і вам щось з цим треба робити. Назву механізму дедуплікації, який ми зробили. Ну, не скажу, що він був на 100% ідеальним, але він працював і працював. Насправді тут все індивідуально. Тобто, яку інформацію ви не хочете бачити, яку інформацію ви хочете бачити. URL normalization. Ну, URL, якщо вам потрібно зберігати посилання в базі, вам відповідно треба буде якості URL обрізати, що з ними робити. Багато по цьому не скажу, тому що просто не пам'ятаю. Politeness, це те, про що я казав. Bad citizen, good citizen. Як
як ви себе будете поводити з тим ресурсом, так до вас будуть відноситися. Можуть забанити дуже легко. Нас банили не раз, але про це поговоримо потім. Дуже цікавий момент, який в Scrape реалізований за допомогою Twistoda. Distributed crawling. Відповідно, це також має бути якось імплементовано. Ну, є система, правильно, асинхронні системи, G-Event. Можливо, виберете, можливо, Twisted, можливо, ще щось. Все в ваших руках. Асинкіо. Чому б ні? Що таке скрепі? Накінець-то. Півгодини пройшло, да? Окей, супер. Ми тільки переходимо до скрепі. Що таке скрепі? Насправді мені дуже подобається їхній веб-сайт. Я просто, яким, я пам'ятаю, який він був раніше, який він зараз, він просто, ну, він мега сексі. І інформація, яка на ньому міститься, вона просто, я не знаю, я би хотів, щоб більшість проєктів виглядала таким чином. Так, перейду на слайді. Так. Перш за все, Scrapy — це фреймворк, який дозволяє вам створювати власні веб-павуки, веб-краулери. Це, напевно, самий основний його концепт — павуки, які будуть повсти по сайтах і збирати інформацію, відгалужувати ту інформацію, яка вам потрібна зі всього того месива. Extract structured data from unstructured web pages. Ну, те, що я мав на увазі. Inspired by Django. Вони взяли, ну, наскільки я дивився, frequently asked questions розділ, і вони там писали, там було запитання, типу, а правда, що там Scrapy щось вкрала в Django? Типу, ідею, я так розумію, ідею проекту, ідею так, як ідею того, як Scrapy виглядає після того, як створити проект. І вони насправді відповіли на це таким чином, що вони відповіли, що хороші ідеї, тобто ми би не сказали, що ми це вкрали, ми запозичили хорошу ідею. І ми були б дуже, раді, якби хтось взяв би нашу ідею і зробив би з неї щось класне. Ну, тобто відповідь таким чином була оформлена. Enables developers to focus on the rules to extract the data they want. Ну, дійсно, після того, як ви задасте всі основні концепти, ну, це насправді не потрібно багато часу зі Scrapy. Ви сфокусуєтесь, по великому рахунку, вам треба просто наняти 10 джуніків, які вам будуть писати скрейпери. Так що, отака от правда життя. Does the hard parts of crawling? Ну, так. Можу тільки погодитись. Fast and driven code base and twisted. Це я не раз я вже про це говорив, про твісток. І якби так, скрейпі використовує твісток. Це, напевно, добре. Ну, добре мати асинхронний запит. Так, право. Why Scrapy? Чому Scrapy? Насправді, порядок, в якому я тут це вказав, для мене трошки є, у мене трошки інші пріоритети. Перш за все, це класна документація. Вона дійсно класна, її приємно читати, вона по суті, це для мене насправді номер один. Також для мене було важливим моментом, коли я його обирав, Healthy Community, цей пункт у них на сайті. І він також був у них на сайті ще в ті роки, коли я тільки на це дивився, я глянув, що Healthy Community, окей, беремо. Тобто, саппорт буде, це добре, що продукт буде розвиватися. Я вам покажу потім,
Release Notes, скільки змін відбулося з тих пір, коли я закінчив цим займатися. А може зараз це показати? Ну, не хочу на це тратити зараз часу, але повірте мені, там дуже багато змін відбулося. Що тут ще є? Тест coverage. Ну, 83%, я вам скажу, це дуже таки немало. Дуже таки немало. Це, я би сказав, що це навіть круто, що тест coverage 83%. Якби у мене на проєкті було 83%, я би, не знаю, я би мав би менше багів і більше зосереджувався б на якихось більш цікавіших, напевно, речах. Ported to Python 3 on 96%. Ну, класно. Підтримка Python 3, це, я можу тільки сказати, що це класно. У нас поки що підтримки на Python 3 немає. Ну, це планується зробити. Я знаю, що це вимагає багато зусиль, тобто і покрити на 96% це класно. Portable. Ну, написано на Python, тому ви можете це зранити фактично на тих платформах, які тут вказані: Linux, Windows, Mac, BSD. Ну, без проблем. Easily extensible. Так, можна розширення додавати. Є декілька механізмів, є екстеншени, є middleware, але middleware це більше вже встроєні моменти. Але це можливо. Це можливо. І якби мені подобається, коли система модульна. Це говорить про слабку зв'язаність, і мені цей концепт дуже подобається. Fast and powerful. Ну, дійсно, так і є. Він швидкий, що я можу сказати. Пишіть правила, щоб витягнути дані. Супер. Так, особливості і переваги. Selecting and extracting data from HTML. Ну, якби, я думаю, що про це все говорити насправді піде багато часу. Можете просто переглянути, це все доступно, і тут немає ніякої магії, все написано. Я думаю, я можу швиденько прочитати просто. Reusable filters for cleaning and sanitizing. Так, є можливість, є такий механізм, як pipeline в скрепі, де можна проводити обробку даних. Супер. Експорт, різні формати, класно. Automatic Image Downloading. Це залежить від специфік проекту, наскільки вам це потрібно. Pluggable Extension API. Супер. Text Encoding Auto Detection. Класно. Beautiful Soap також це вміє робити. Напевно. Скоріше всього, вміє. Template System from Creating Spiders. Ну, написали паучок. Можете його копіпейстити на інший ресурс, просто трошки його вибрати і змінити. Мається на увазі, ну, я користувався X-пасами по великому рахунку в більшості своїх випадків. І мені просто треба було змінити X-паси на ті елементи, які хотів витягнути. Це фактично було все, що мені потрібно було зробити. Все робити відбувалося дуже швидко. Statistics and Spider Performance Monitoring. Статистику скрепі дає, можна її налаштовувати, є різні механізми, без проблем. Interactive Console for Testing Spiders. Так, це також є. Тестування павуків. Насправді, документація цілий пункт, пов'язаний з дебагінгом, з тестингом павуків. Там описано різні підходи, як це можна робити. Ну, про це можна ж робити окрему презентацію, в принципі. Production Quality Service Daemon for Spider Deployment. Є проект, називається ScrapeDD, який дозволяє це робити. Насправді дві можливості. Перше це ScrapeDD, друге це ScrapeCloud. Ну, про ScrapeCloud трохи пізніше. Web Service for Controlling Your Bots. ScrapeDD має WA. Telnet Console for Online Debugging. Можна підключатися Telnet після того, як якби відбувається кролінг, і таким чином його моніторити. Да. Це можна робити. Логінг. П'ять типів логінгу. Тобто логінг Python. Про це щось говорити, я думаю, треба. Sitemap URL Discovery.
Єдкий механізм, лінк екстрактор називається, і в скрепі він присутній. Насправді, в той момент, коли я працював за скрепі, його не було. Я з ним познайомився під час того, як робив цю презентацію. Ну, класно. Передаємо початковий URL, і нам далі по певних ми вказуємо рули. І з того всього контенту, що ми забрали зі сторінки, скрепі може визначити лінки, по яким потрібно пробігатися, може бути deny, allow rule. І ми вказуємо callback функцію, наприклад, на allow rule, якщо в нашому правилі там можна написати регулярку на allow rule, як саме URL, як саме стрінга має виглядати. І таким чином викликається callback функція і метод. Неважливо. І таким чином запускається вже йде екстрактинг даних. DNS кешування. Middleware. Так, в Scrape є такий механізм. Middleware. І він дозволяє побороти. Насправді він дозволяє багато чого зробити. Я вказав, напевно, такі основні моменти – це cookie and session handling, HTTP compression, HTTP authentication, HTTP cache, user agent spoofing. Чим ми займалися, ми пройшлися, скажімо, у нас був такий день investigation, коли ми займалися тим, що якби шукали всі можливі юзер-агенти, валідні на той період часу, який ми могли би просто сформувати певний список. Скрейп буде скрейпі під час кожного реквесту вибирав би рандомно з того списку user agent. Ну, таким чином ми займалися підміною user agent і фактично намагалися видати себе за користувача robots.txt handling, скрейпі, якщо йому вказати в сеттингах, може поважати ваше право на існування такого файлу, він вичитає з нього інформацію, що дозволяється брати, а що не дозволяється. Це на ваш розсуд насправді. Хочете це робити, чим хочете. Crawl, Devs, Control. Ну, ви можете, в принципі, вказати. Ви можете переходити. Можна реалізувати такий механізм, який в павуку буде просто переходити по лінках, брати лінки і ходити бігати по рівням вкладеності, шукати там інформацію. Це без проблем. Так. Тут ще щось є, немає. Окей, біжимо далі. First baby steps. Супер, ми на кінець доходимо до якоїсь такої більш-менш практичної частини. Я багато не говорю, але сьогодні щось пробило явно. Installation. Є питання по цьому? Я думаю, це дуже просто. Насправді, в більшості випадків відбувається все саме так. Є нюанси на маках, по-моєму, я не користувався. Я не став скрипі на маці. І це все описано в документації. Окей. Далі, як створити проект? Тут ми встановили Scrapy, ми ранимо команду Scrapy, Start, Project, Newsbot. Newsbot – це назва нашого проєкту. Start Project – це одна з можливих опцій, можливих команд, які є в Scrapy. Команди подивитись самі, все описано. Не думаю, що це моя проблема розказувати ті команди, опції навіть. В команди Scrapy. Project Layout. Після того, як ми створимо Project, він буде виглядати таким чином. В ньому лежить конфігураційний файл, в ньому лежать слідуючі файли. ItemSpy, PipelineSpy, SettingSpy і каталог з павуками. Directory, where you will later put your spiders. Супер. Що таке items? Це, напевно, один із тих концептів, які Scrapy перейняло
В Django є таке поняття як моделі, воно пов'язане з ORM. І фактично item це такий собі контейнер, який буде містити ту інформацію, яку ви витягнули з обстрінки. Я далі покажу, як це визивається. Ну, тобто, воно імпортується в Spider і використовується тільки там. Такий цікавий дуже концепт, він сам по собі він ні о чому насправді. Тому що є тільки field, тобто URL, source, всі атрибути можуть мати значення field. Це фактично dictionary. Основна суть айтема, з того, що я дивився, це типу не дозволяти мати поля, які не відповідають айтему, якщо у вас буде дікшенері, і ви ненароком якби встановите якесь поле, яке там буде не по конвеншену для скрейпі, можуть бути помилки. Ну, скажімо, такий собі концепт. Він є і добре. Я його розглядаю такий як контейнер, можна сказати, DTB. Наш перший павучок. Треба було додати мем, думав, презентація без жодного мема, це якось буде, ну, взагалі подумати, що я якась зануда. Я вирішив, окей, додам мем. Так. Кравлимо ми CNN homepage. Супер. Як ми бачимо, ми маємо віднаслідуватися від Base Spider, щоб воно все це діло працювало, щоб нам щоб ми мали змогу використовувати такі методи, як parse. Це метод, який насправді до нас прийшов, віднаслідувались ми і отримали цей метод. І система, коли ми запустимо цей паучок, система буде знати, що їй потрібно визивати. Name – це власне назва цього паучка. Allowed domains – це в розрізі яких доменів буде працювати цей паучок. Stars URL. Фактично, ми задаємо початковий URL, з якого відбудеться скрейпання. І коли скрейпі downloader, він поверне респонс, він попаде сюди, і як видно, ми відразу тут намагаємось записати цей файл. Ну, насправді так не добре робити. Це можна робити в пайплайні. Така штука, я потім поясню, для чого вона, що не можна робити. Запуск очка. Це насправді такий перший приклад використання. Я думаю, є в цьому сенс прості приклади показувати. Ми перейшли в нашу директорію, NewsBot, і запустили наш паучок. Ці всі механізми, до них так, на кожному етапі можна визивати певні методи. Наприклад, коли ми опишемо наш пайплайн, ми можемо написати метод, по-моєму, spider close чи close spider, і ми зможемо щось імплементувати, коли spider буде закриватись кролінг, або тільки розпочинати кролінг. Тобто, що мені подобається в скрейпі, це те, що на кожному етапі можна вклинитися і написати те, що тобі потрібно. Тобто задачі, як я знаю, по своєму досвіду, можуть бути різні, вони можуть бути просто шалені. Рекламенти також можуть бути шалені, і скрейпі нам допомагає просто влізти будь-куди, хоч в core, і змінити поведінку, і є апішка зручна для цього. Це все супер. Ось, до речі, статистика. По скрейпі можна її розширити також без проблем. Це все є в документації, як це робити. Так, другий приклад, він є більш цікавим. Ми вже наслідуємося від іншого паучка. Тобто, в попередньому прикладі ми наслідувалися від Base Crawler, від Base Spider, тут ми від Crawl Spider.
Їх насправді є декілька типів павуків, від яких можна наслідуватись, і які дозволяють нам робити різні речі. І це класно. Це можна почитати. Що ми зробимо? Name в нас CNN просто, ну, просто прихований. Starts URL той самий, фактично, rules. Цікавий момент. Я про нього трошки розказував про Link Extractor. Насправді HTML Link Extractor мені deprecated. Зараз це називається, по-моєму, просто Link Extractor. Я це змінював, але чомусь воно не змінилось. Sorry, після презентації. Цей Link Extractor, його основна суть полягає в тому, щоб шукати посилання. Це фактично його основна роль. Тобто після того, як він перейде на цю сторіночку, він її завантажить і він витягне всі лінки. І відповідно далі, якщо лінка відповідає ось такому паттерну, тоді виконається callback парсайта. Так, як виглядає parse item? В даному випадку використовується XPath Selector, і ось наш item, фактично контейнер, який ми імпортнули, який ми назвали article, стаття, і фактично ми його populate, ми його насичуємо інформацією на основі того, що ми хочемо витягнути. От, наприклад, приклад XPath-у. Ну, хто стикався, хто не стикався з XPath-ом, я не буду на синтаксисі, чесно кажучи, XPath-у акцентувати увагу. Це, наскільки я пам'ятаю, пошук. Так, по всьому документу. По всім тегам, прикольний, звісно, спас. І якщо в тега ID-шка дорівнює CNN Context Container, тоді перейти в його H1 header, з нього їх може бути декілька, як тут вказано. Взяти, не знаю, напевно, перший це дійсно перший, а не другий. Чи нульовий, я не пам'ятаю. І взяти його текст, фактично. Це буде headline, це буде byline, це буде article. Ось таким чином відбувається екстрактінг. І тоді повертається article, повертається стаття для подальшої обробки. Тобто після цього вона попадає в pipeline, про який я вже говорив. Pipeline шариться по всім павукам, тобто pipeline він описується в сеттінгах. Це все може конфігуритись. По дефолту якийсь, не пам'ятаю, чи по дефолту якийсь пайплайн прописаний, напевно, що ні. Тут є сеттінги, і прописується item pipelines, і ми ось тут прописуємо, що missing fills pipeline. Є в нього метод process item, тут є декілька методів. Якби в кожного вони описані. Почитайте собі, якщо вам буде цікаво. Тобто задача цього пайплайма, він дивиться, якщо таких філдів немає, він рейзить, якщо в айтема такі філди, якби get false, якщо він їх не знаходить, вони пусті. Line URL article, він рейзить drop item. Це ексепшени в скрейпі також відіграють певну роль, як видно, drop item. На цьому процесінг айтема цього закінчується, тобто подальша обробка його не йде, він просто відкидається. Ексепшенів є декілька, вони в документації описані. Це можна глянути. Сеттінги. Сеттінги. Коли сервер буде дивитися, хто в нього скрейпає, хто в нього там браузить, він побачить, що браузить у нього Чак Норріс. Я думаю, що він не ризикне забанить Чака Норріса, тому що Чак Норріс сам може його забанить. Ми дуже полайтно скрейпаємо. Ми шлемо два паралельних реквести.
Одночас. Це я рахую, це дуже полайтно. Download delay у нас 2 секунди. Секунди. Да, в секундах. Якщо ми, наприклад, для прикладу напишемо 0.5, це буде 500 мілісекунд. Тобто на такому рівні це може відбуватися. Фолт. Тип. Randomized load delay true. Як написано рандом інтервал між 500 мілісекунд і секундою 500 мілісекунд, помножений на download delay. Тобто у нас delay буде ще навіть більше. Ну, ми ще більше якби намагаємося сказати, що ми не бот, ні-ні-ні. Ми нормальний, звичайний полайтний юзер. Окей, у нас ще півгодини. Я думаю, що я справлюсь. Що далі? Далі таким чином відбувається запуск. І ключик мінусово говорить про те, що ми хочемо output зберегти в JSON-чик. Все просто. Після такого запуску все, що нам поверне наш спайдер, після всіх процесингів, піде в article з JSON. Архітектура Scrapy. У мене є листок, на якому в мене є DataFlow. Я його не запам'ятовував. Він не є складним, але тут 8 степів. Я не був готовий його вивчати. Але я його тут описав, він тут є. Будемо дивитися. Якщо ви пам'ятаєте, я показував WebCrawler Typical Basical Architecture. Воно дуже схоже. Є downloader. Є шедулер, тільки Q нема. Ну, я думаю, що черга в скайпі також якимось чином імплементована. Так, DataFlow, перший момент. Engine, він бере перший URL. Якщо ви пам'ятаєте, у нас тут був start URL. Ми описували, казали, з чого розпочинати наш кролінг. Ось він тут в паучку. Тобто engine бере цей URL і паучка і поміщає, розміщує його, тобто посилає його до нашого шедулера. І шедулер його якби розміщує в себе як реквест. Далі engine запитує шедулер для наступних, якби для URL-ів, щоб розпочати їхню обробку, тобто crawl розпочинається. Тобто спочатку ж engine посилає, ну тому що воно відбувається все якби на льоту асинхронно, і не то, що навіть асинхронно. Все, ми маємо враховувати той факт, що у нас в черзі в шедулері багато лінків, і воно постійно відбувається, постійна обробка. І таким чином, тобто engine в якийсь момент часу він передає URL-і на те, щоб шедулер їх розмістив у себе як реквести, в інший момент часу він забирає URL-і з шедулера на crawl. Далі він що він далі робить? Шедулер повертає наступні URL для кролу до engine, і engine посилає їх на downloader. На downloader, при цьому вони проходять ці реквести, вони проходять через downloader middleware. Тобто request direction, downloader middleware. Ось тут воно проходить до downloader. Як тільки сторінка закінчує якби скачування, downloader генерує response і шле його до engine назад через downloader middleware, але в цьому разі через response direction. Спочатку був request direction, потім response direction. Таким чином ми знаємо, що ми можемо обробити request як в одному напрямку, так і в іншому напрямку. Так, що відбувається далі?
Так, engine отримує респонс з downloader і посилає її до павука для процесингу. Окей. І при цьому воно проходить, наш респонс проходить через spiders middleware input direction. Тобто ще один етап, на якому ми можемо якби обробити наш респонс spider middleware. Далі spider оброблюється все, там відбувається екстрактінг респонсу, і spider вже повертає ті айтеми. Ті айтеми я показував, коли в нас екстрактінг завершується, ми тут експасом це якби обробили, визначили, що артикл може мати певний зміст, ми повертаємо вже айтем, article item, наповнений контентом. І також ми можемо тут оперувати ще визивати реквести в павучку. І ці реквести також, ну це вже деталі імплементації насправді, але Dataflow нам каже, що повертаються scraped items і нові реквести. Тобто, і це все йде на engine. Тому що ми можемо в павучку робити якби подальші запити для того, щоб проходитись проходити рівні вкладеності і забирати інформацію додаткову. Так. Далі engine. Так, що робить engine з тими айтемами і з тими реквестами. Ага. Тобто engine проводить ті айтеми і реквести через Spiders middleware, так само як це було з downloader middleware, якби в output direction. Тобто input, output, тут так само input, output. Тобто це нам дає дуже багато, як ми бачимо, рівнів контролю. Так. І далі посилає айтеми, не реквести, айтеми, до item pipeline. А реквести посилає до шедулера. Тобто реквести йдуть сюди, до шедулера, айтеми йдуть в item pipeline. В item pipeline ми можемо не тільки, от ми розглядали приклад missing fields pipeline, якби загальна практика, наприклад, тут можуть відбуватися різні речі. Наприклад, я казав, що коли ми тоді відкривали файл і зберігали це зразу в павучку, це було зовсім неправильно з моєї точки зору, з точки зору концепції скрейпу. Зберігання даних відбувається на ось цьому етапі в основному. Там є приклади, як зберігаються дані, наприклад, бази даних різного типу, SQL, SQL Solution. І це по великому рахунку все відбувається в пайплайні. Так. Дивимось далі. Тобто айтеми у нас пішли в пайплайн, реквести пішли в шедулер. І далі якби процес повторюється. Тобто процес повторюється з пункту номер 1. Реквести у нас йдуть через download middleware, input direction. І через downloader уходять. І таким чином карусель. Все продовжується знову. Dataflow тут описаний. Все я перемагаю. Далі. Дуже цікавий пункт. Scrapy and JavaScript. На той момент, коли я працював зі Scrapy, по великому рахунку був тільки Selenium WebDriver. Все інше, воно якось так, я не знаю, воно виглядало незрозуміло з відсутністю документації, бета-стадії, і було страшно, тремтіли руки його юзати. Зараз є solution від розробників Scrapy, Splash називається. Вони то побудували на Twisted і на Qt. Мене люди запитували, чому Qt? Насправді, я так подумав, вони Splash, напевно, використовують в якомусь іншому продукті, своєму ж, який там є продукти різного для користувачів, які не розуміють, в принципі, як це працює, їм потрібен UI-інтерфейс, щоб вони могли там щось клацати. Я думаю, вони якимось чином це інтегрують, щоб мати якісь UI-ні вигляд. Selenium WebDriver — це той solution, який є юзер, і який насправді документація на той момент була чітка. Насправді, те, що я побачив, скажімо,
на днях, коли я дивився Selenium WebDriver, воно виглядало таким самим чином, як воно, ну, справді, з доповненнями. Тобто все те саме я бачив 4 роки тому. Тобто воно тоді так само виглядало, можливо, без певних деталей, але цього мені хватило, щоб вибрати саме це, тому що я розумів, як воно працює, і мені цього було достатньо. Я ще погуглив, знайшов PyV8. Такий solution, це Python Wrapper для Google V8 Engine, який використовується в Google Chrome. Чесно кажучи, документації по цьому знайшов небагато. Скачай мене, вона каже. Скачай мене і використовуй. Як тебе використовувати? Напевно, десь це описано на Google Developers. Напевно, не знаю, це по V8. Чесно кажучи, я не використовував цей solution. Для загального розуміння я вказав, що таке є, і воно має право на життя. Було б цікаво використати Splash, подивитися, як воно працює. Я в кінці додав лінки в процесі того, як я робив цю документацію. Певні лінки показалися мені цікавими, і я їх просто додав. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, хтось з певною такою ситуацією стикнеться. Тут є, наприклад, посилання using scraping file 8 to scraping line JavaScript. І тут є приклад. Супер. Коли є приклад, це значить, що вже до чогось можна рухатись, починати рухатись. Так. Related projects. Ой. Я дуже стисло розкажу про ці проекти. ScrapeD, я про нього говорив. Це демон для Scrape, який допомагає менеджити паучки, є WebUI до нього, тобто запускається певний сервер, напевно, на Kotlin написаний, або на Flask, не знаю. І є JSON API, GET, PUT, щось таке. Напевно, GET там. Як можна теж керувати? Я пробував, але для мене функціонал на той момент здався якимось обмеженим. Мої цілі повністю не покривав, і я написав щось своє, я пам'ятаю, для контролю над паучками. Зараз, можливо, воно розширилось, виглядає краще. Scraper. Я насправді з цим не працював, але як сказано, Scraper is more similar to Beautiful Soap and or LXML in scraping. Тобто це парсер по великому рахунку, якийсь парсер, який вміє робити ще щось. Бібліотека для витягування структурованих даних з HTML5 GIF. Окей. Можна спробувати. Можна спробувати. Тому що я на той момент не було скрипера. Я використовував або експаси, також користувався супом, Beautiful Soup. Це можна було інтегрувати без проблем. Scrapy Cloud і ScrapyD – це ті solution, які ви можете використати для того, щоб керувати вашими паучками. Scrapy Cloud, я не знаю, чи там є. Ну, тобто сервіс платний, потрібно розуміти. І можливо є якийсь безкоштовний план. Виглядає круто. Дуже багато можливостей. Можна було б якось спробувати. Кому буде цікаво, спробує. Порті. Оце порті я мав на увазі, коли говорив про JavaScript, про Splash, так. Тобто тулза, яка дозволяє візуально скрейпати вебсайти без будь-якого навичок програмування. Я думаю, що там використовується якраз Splash, і там, напевно, юзається таке те. Я довго не говорив про проксі. Кавалера, це ми використовували зовнішні проксі-сервери, написали свою приблуду, яка ті сервери по ним, ми, по-моєму, навіть безплатно. Що я робив?
Був такий ресурс, він зараз є, він називався HideMyS. Да. Ресурс надавав можливість користуватися проксі-серверами, в нього були якісь безплатні плани, платні плани. У нього був такий цікавий момент, він на своїй ORG-пейджі, на самій головній пейджі, він давав, показував таку таблицю з проксями, які, тобто з різними проксями, якими він керував, їхні IP-шки, по-моєму, логіни, навіть і паролі, якщо вони були, я не пам'ятаю, який протокол, там, SOX, HTTP, HTTPS, тобто всі необхідні параметри, їхню завантаженість тих серверів, затримки, ділеї в мілісекундах. І я подумав, а для чого мені купляти якийсь план, якщо я можу це заскрейпати цю інформацію, потім заюзати це в скрейпі, ну, IP-шки, і ту, якби, ті параметри, які можна використати для того, щоб заюзати ті проксі-сервери. І таким чином я щось зробив, воно ніби працювало, але, ну, там були свої нюанси, ми все ж таки взяли якийсь платний план після того, але це було цікаво досить. І от Calera — це такий, якби, проект, який дозволяє нам використовувати пули, introducing delays, discarding IPs where necessary to evade anti-crowding measures. Він нам багато чого різного в цьому плані дозволяє, щоб нас не забанили з нашої статичної IP-адреси. Ми маємо сотні пулів в різних країнах, таких сервісів. В принципі, це внутрішній якийсь проект, ну, цікаво, як він працює. Beautiful Soup, парсер. Основна його проблема — він повільний. Ну, але він більш Pythonic. Мені подобалось з ним працювати. Ну, якби єдиний, напевно, дробер — це швидкість. І також я хотів знайти якогось конкурента в скрейпі взагалі всім тим продуктам. Я коли зайшов на GitHub, подивився, скільки взагалі є компанія, вона називається Scraping Hub. Навіть є у них є веб-сайт. От, блін, нема ссылки на GitHub. Окей. Вона пропала, я не знаю. Scraping Hub, фактично цей ресурс, він створений тими ж людьми, які створили Scrapy. І вони там стільки всього натворили, тобто треба зайти до них на GitHub і побачити, скільки там проєктів реально пов'язаних зі скрейпінгом даних. І тому що ці всі технології, наприклад, ScrapeD — це більш Scrapy штука, ScrapeHerly, Scrapy Cloud, Scrapy Hub, видно посилання, тобто Portia — теж Scrapy Hub, Calera — Scraping Hub, ну, суп не беремо. Тобто скрейпі в цьому плані виглядає дуже таким, ну, я не знаю, не бачу конкурентів. Я вирішив пошукати щось приблизно на Python, що буде, і я знайшов Django Dynamic Scraper. І прикол цього Django Dynamic Scraper — те, що він build on top of the scraping framework Scrapy. Супер, думаю, оце конкурент. Ви зрозуміли мою точку зору. Юзайте Scrapy. Це не реклама. Так, корисні посилання. Я трошки це обновлю, так само, як і посилання на ту статтю 13-го року. Поставлю її на першій сторінці. Запитання. Може, які запитання? Може, в кого є якісь поради? Ну, да, я розумію, за мене чути? Да. А добре мене чути? Говоріть. Алло! В мене питання, ну, точніше, не в мене питання, тут в нас люди задають. Наскільки, чи є взагалі в тебе досвід парсення Single Page Application такими тулами? Наскільки це легко робити? От, і, ну, типу, взагалі, що ти про це думаєш?
Мається на увазі зі скрейпі, так? Ну, да. Ну, можна, звісно, і розповісти про якісь інші фреймворки, але, ну, як ти, ну, взагалі про скрепінг як такий, і, ну, і дійсно, чи ти там використовував скрепі, чи якийсь інший фреймворк для таких цілей? Ну, я кажу, тобто Scrapy, вона завантажує весь документ, і ти фактично, документ це що? Це певна структура тегів. І ти по цій певній структурі тегів можеш просто рухатися і без проблем забирати інформацію. Ну, єдине, з чим, ну, дуже такий, які були в мене проблеми з цим пов'язані. Ось, перша проблема це те, що змінювалася структура самих ресурсів, і потрібно було, ну, це я не знаю, це була номер один проблема. Змінювалася структура ресурсів, і потрібно було якби через певний період часу знову вертатися до того, дивитися, де там лежать, змінювати X-паси. Була ідея якось стежити за тим, запускати якісь тести, типу, ну, я думаю, це хендлається в плані, типу, написати тести, які будуть ранитися, і дивитися, чи змінилася структура, і потім тобі нотифікувати якимось чином про це. Ну, я насправді, якщо ми маємо сторінку, яка має HTML теги, то якби розпарсити її, і якщо там більш-менш міняємо структура, то, ну, я не знаю, наприклад, проблем розпарсити їх взагалі ніяких немає. Якби таким чином все відбувається. Any questions? Ми Мене можемо слышно? захоліварити. Слышно, слышно? Да. А, ну так вопрос такой вот. Я когда использовал Scrappy, Давай, Стас, скажи. да, то, к примеру, запарсить мне нужно было Facebook, и залогинишься ты фиг через Scrappy. Ну, форму отправить, потому что Facebook проверяет ну, введение формы как человеком. И вот как решить эту проблему? Ну, я тогда решил это с переходом полностью на Selenium. Я з логіном насправді працював. Були солюшени, які якось через скрепі допомагали це робити, просто пост-реквести слати. Таке було. Я, по-моєму, таке і робив. Я таке робив через Selenium, 100% пам'ятаю. Окремо, якби, ну, була можливість. Ці всі middleware і екстеншени, до речі, вони також дозволяють це робити. Можливо, це зробити через екстеншени. Я з капчами, ну, це треба мати якийсь механізм, який би, ну, знаєш, капчі вони не для того. Тут потрібно мати певний досвід типу Black SEO, знаєш, щоб розуміти, як там автоматичні системи працюють, типу, як часто змінюються капчі, які капчі є там морально застарілими, які є нові капчі. І я знаю механізми, які дозволяють ті капчі обходити, але капчі змінюються, механізми змінюються. Ну, це, скажімо, це так, як це відбувається. Тобто чіткого питання на цю відповідь немає. Потрібно шукати механізми, які дозволять під твою конкретну капчу, шукати механізм, який дозволить її автоматично її проходити. Знову можна якихось китайців залізати. Мені дуже подобається ця ідея. Там є сервіс, кстати, насчет А, китайців. вибачаюся, можна питання, от, напевно, до Станіслава, Да. який питання задавав. А яка була мета парсити Facebook, от якраз юзаючи там Scrapy? Ну, там є проблеми, якщо парсить через API, то ограничення, і Facebook сам банить, коли ти дуже багато запросів відсилаєш на API. Ну так, я знаю, що в основному юзують Facebook API. Мені на нього точно казали, що воно рагульське. Ну, є немного. Да, але 100%. да, казали. Ну, от у мене теж була така інформація, мені товариш розказує, каже, юзаємо Facebook API і страдаємо мовчки. Ну, не знаю, парсити Facebook. Кажу, в кожного свої безумні ідеї, і Scrapy зараз, думаю, багато чим може вам допомогти в цьому. Воно таке ж безумне, як і ви.
Окей, ще може питання? Мне больше вопрос, да, слышно? Так. Больше такой практичный вопрос. Мне вот нужно новостной сайт парсить немного. Какие О, могут быть там, CNN. да, скажем так, из опытных путей, с чего начинать? Я еще не использовал Scrapy, вот как раз все думал, с чего начать и какую бы найти тузу для этого. Ну вот, чему б не спробувати скрепі? Не, ну я имею в виду, то есть там вот вообще взял и Ну, поехал сразу, да? можна побавитись з парсингом, наприклад, Beautiful Soup заюзати. Тобто дуже все можна просто зробити, да? Тобто, через у мене там був екземпл дуже простий. Ну так, щоб де воно? Calling. Ага, ось тут. Тобто, як ми можемо забрати, так? Тобто, оце ми контент маємо, з цього контенту ми можемо Beautiful Soup'ом рухатися. Тобто, ти можеш для себе почати з такого простого, знаєш, Не, вот подивитися. это я знаю, вот это я этим я пользовался, в About. принципе, да. І, ну, в Scrapy є класні туторіали. Кажу, документація тут просто така, я не знаю, я в неї закоханий. Scrapy Tutorial фактично розповідається все те саме, що я зробив, тільки з більшими деталями. Фактично, ти все отримуєш з-під коробки. Все, що тобі треба, це запустити павучка, і павучок отакого вигляду може бути. Дуже простий, да? Тобто вказуєш А то твердий есть я URL. говорю, я селектор пишу как для CSS какого-нибудь, да? К Да, ти примеру. можеш, до речі, CSS селектори тут теж є. От селекторс. Я коли глянув по селекторам, думаю, о, ні, про селектори я розповідати не буду. Тобто вони тут теж про суп пишуть. Все, що тобі треба по великому рахунку, це створити свій павучок, який буде мати вигляд такий, як, ну, можеш скріпестити. Або просто, знаєш, тут є якби тестовий проект, який ти можеш скачати, Dearbot називається. Ти можеш його якби скачати, запустити, подивишся, як воно все працює, і в цей дірбот якби потрошки, знаєш, додавати свої елементи там на старт URL, змінити domains і селектор додати, і те буде все працювати. Тобто, на цей, щоб пройти оцей туторіал, який там був, насправді багато часу не треба. Тобто, по цьому туторіалу ти зрозумієш, як воно все працює. Тобто я про це все розказував. Я знаю, що інформація вона така, коли ти не налаштований, ну, тобто щось для тебе нове, то зрозуміти те, що тобі розказують, ну, хоч би 10% з того зрозуміти і потім заюзати. Насправді, оце можеш почитати, і ти будеш вже, тобто, все будеш розказувати на роботу, прийдеш на слідчий день, пацани, я знаю, що робити. Скрепи мастер. Да, скрипи мастер. Спасибо. Окей. Я думаю, закругляємося у нас 2 хвилини чи що? Чи може не правий? Да. Слухаємо. Да. Є ще питання. Давай. Я колись теж трошки скрепив. Як я вас розумію? Але, ну, була така проблема. Це був такий напівкомерційний проєкт. І проблема була в тому, що парсилися сайти, які прекрасно розуміли, що їх парсять, і вони О, постійно да. міняли розмітку. Що ще раз? Вони постійно міняли розмітку. О, от я казав, структура міняється. Того, що ми ж не одні парсимо, правильно? Так. Тобто, якщо я там розумію, що мені треба міняти юзер-агент, спуфінг робити, що мені треба ділей робити, що мені треба тротлінг робити, що мені треба проксі заюзати, да? Тобто цього, в принципі, мало би хватити на те, щоб мене не запасли. Ну є же ж другі пацани, які bad citizen, і вони, тобто, скрепі, отлічненько, ділей там 100 мілісекунд, паралельних реквестів там 1000 і погнали. Тобто, і пацани там просто дивляться, який у них там лодінг, ресурси, вони думають, о, ні. І вони придумують, знаєш, вони дивляться, думають, ну блін, ну що нам робити?
обмежувати якось доступ до сайту, ну це такий solution, знаєш, він не зовсім канає. А от міняти розмітку, в принципі, для ендюзера да пофігу вообще. Тобто для нього візуальне представлення має значення. А для тебе от проблемка. От тому в мене якби були ідеї, коли ми цим займалися. Тобто ми мали, я кажу, наняти 10 джуніків, хай працюють. Три кинуть на те, щоб періодично дивилися, чи міняється розмітка. Це отлично, я вважаю. Ну, взагалі можна ще чуть посмотреть в сторону CSS колекторів і парсить класами дизайну. Класи дизайну міняються. Є CSS селектори, да. Є, можна їх юзати. Я не юзав. Ні, ну я просто говорю, що, як правило, міняють розмітку, но не міняють класи дизайну. Ти правий, да. Це має сенс. Окей, дякую. Я вже з нею займаюся, просто не цікаво. Окей, ну в принципі все, питань більш немає. Дуже тобі велике дякую. Нічого. Цікава штука. Це ж ти наступного разу знову розказуєш, так? Да, наступного разу я буду розказувати про твій вибрав. Думаю, треба якось розказати, щоб воно було якось пов'язано. Думаю, Scrape і Twisted. Не боїшся, що тебе поб'ють? Можуть. Розказував про SyncIO, завтра про Twisted. Я про SyncIO не розказував. Я тільки сказав, що SyncIO є, да? Ти вже проклятий. Вже проклятий. А чим SyncIO плохо, я не зрозумів. Ні-ні-ні, я маю на увазі, ні, SyncIO насправді крутий, але це попробуйте розказати тим. Ну так, тут я думаю, я в костюмі Iron Man просто прийду, щоб улітіти вовремя. Я ж кажу, що ну, можуть і закопати, як не одні, то інші. Тут уже, знаєш, треба вибирати сторону.